На Закарпатті відновлюють автошлях міжнародного значення М-06 Київ-Чоп, що проходить територією 5 областей України. Як повідомляє заступник голови облдержадміністрації Іштван Петрушка, протяжність стратегічно важливого маршруту у нашому регіоні складає 134 кілометри. Такий масштабний ремонт тут проводять вперше за майже 20 років. Сьогодні роботи на одній з ділянок М-06 завершені. Завдяки амбітній ініціативі глави держави облаштовано кільце поблизу села Кінчиш. Дорога до обласного центру ще більш безпечна та комфортна. Відновлення ділянки автошляху М-06 у селі Кінчиш дозволило спростити рух на доволі складному перехресті як для водіїв, так і для пішоходів, інформує Іштван Петрушка. Розбудова дорожньої інфраструктури Закарпаття триває у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво».